Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар – міста, які під постійним вогнем російських гармат. За минулу добу окупанти 24 рази штурмували позиції ЗСУ в районі цих міст. І про ситуацію докладніше на цій та інших ділянках фронту розпитаємо Олексія Дмитрашківського, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Я вас вітаю, Олексію. Слава Україні! Героям слава! Дай Боже здоров'я! Отже, в попередньому своєму виступі ви казали, що росіяни зменшили тиск на Вугледар і атакують ділянку фронту Авдіївка-Мар'їнка. От за цю добу змінилося щось? Так, за сьогоднішній день ворог щонайменше 6 разів атакував Вугледар авіаційними бомбами ФАБ-500. Є значні руйнування будинків. Поточнюємо зараз ситуацію щодо постраждалих цивільних осіб за результатами цих авіаударів. Що стосується Мар'їнки та Авдіївки, ворог продовжує штурмувати даний напрямок. Так, сьогодні в результаті штурмових дій був пошкоджений електропостачання в Карлівці, що спричинило до припинення водопостачання в 67 населених пунктів. І ворог також далі продовжує штурмувати Авдіївку, намагається не лише штурмувати, а й наносити артилерійські удари, застосовує армійську авіацію та велику авіацію. Наскільки я розумію, у Авдіївці нині залишаються мирні люди? Чи проводиться евакуація і попри отакі обстріли, чи є така можливість? Я щоденно на зв'язку з головою міської військової адміністрації, з паном Віталієм Барабаш, щодня поточную інформацію. Люди залишаються ще, і їх там залишається понад близько, вірніше, 1800 чоловік. Дітей, на превеликий жаль, також ще двоє. Щоденно працюють і підрозділи, і поліції, і адміністрація працює. Переконують людей в тому, що потрібно евакуюватися. Хочу нагадати для всіх, що місто Авдіївка з 14 травня минулого року знаходиться без світла, без води, без теплопостачання. Я правильно вас почула? Треба переконувати людей? Саме так. Людей треба переконувати, тому що покидати свої помешкання люди відмовляються. Більшість з них проживає не в квартирах, а в підвалах, проживають вже там рік. Але коли мова заходить про евакуацію, люди починають розповідати про малі пенсії, нерозуміння того, що держава про них подбає, вони це вірити не хочуть. Ну і відомий всім випадок, коли приїхали до родини і просили евакуювати дитину трьохмісячну. Мама сказала, що вона відмовляється і не хоче, щоб її дитина проживала на підконтрольній в Україні території. Прорвати оборонну лінію в Лобову в Авдіївці росіянам дуже складно, наскільки я розумію, через те, наскільки міцно зведені там укріплення протягом всіх років війни, всіх 9 років війни нашими військовослужбовцями. Тож, якою є їхня тактика нині? Що вони намагаються? Це авіаудари, це артилерійські? Чи намагаються вони йти з флангів заходити? Що відбувається? Тактика ворога незмінна. Вони атакують мотострілецькими відділеннями. Вчора цілий день всі атаки, що були здійснені в складі відділення. Це до 10 чоловік без підтримки техніки. Але дуже почастішали випадки не штурмів, а авіаційних ударів. Ну і не припиняються обстріли артилерії і реактивної артилерії. Обстріли авіаційні – це керовані авіабомби? Саме так. Саме так. Ну, я вже повідомляв ще про те, що було відведено два підрозділи десантників з боку Російської Федерації, які понесли важкі втрати на участку Мар'їнки та Авдіївки. Натомість зайшли штурмові підрозділи, не просто штурмові підрозділи, а штурмові підрозділи Z. Це два різних підрозділи. Загалом їх існує 11 таких підрозділів. Це підрозділи, які укомплектовані так називаємі спецконтингент, який складається із людей, які мають кримінальне минуле. До наших рук потрапили методички та інструкції цих підрозділів. Слід зазначити, що
у командирів влада дозволяє розстрілювати до даних людей. Їх охороняє поліція під час переміщення. Ці люди, коли виходять на штурм позицій, то заборонено, навіть інструкцією, заборонено евакуація поранених. Поранені залишаються на полі бою до того моменту, поки не буде взята позиція, або поки не буде дана команда на відступ. Команди на відступ, звісно, ніхто не дає. Є чисельна вже кількість полонених, які потрапили в полон до нас, і розповідають нам про те, як побудовані відносини в цих підрозділах. Це досить складні, не військові, можна сказати, підрозділи. Більше того, ці підрозділи не мають права спілкуватися з іншими. Не допускається змішування мобілізованих цих людей, які з кримінальним минулим, і кадрових військових. Тобто такі, будемо казати, штрафбати. Пане Олексію, і запорізький напрямок. На тимчасово окупованій території Запоріжжя росіяни підтягують, звозять особовий склад. Під них, під їхнє поселення звільняють цивільні приміщення, зокрема на одному з машинобудівельних підприємств. Про це раніше повідомив мер Мелітополя Федоров. Наскільки там от посилюють росіяни своє угруповання? І про які підрозділи, якщо вам відомо, йдеться? Ну, я би сказав, що на даний момент ці угруповання не посилюються, вони просто активно переміщуються. І це пов'язано з тим, що більшість особового складу, який знаходився на Запорізькому напрямку, відправляється на Донецький напрямок, на Бахмутський, на Донецький напрямок. І щоб заповнити ці ніші, туди переміщаються люди, які знаходилися там 4-5 лінія оборони. Виселення людей, ну це ж знову таки... Вони намагаються на сьогоднішній день від передової відтіснити людей, аби люди не подавали інформацію Збройним силам України про місце розташування систем ППО, артилерійських установок, де знаходяться, та, щоб не здавали, будемо так казати, позиції, де знаходяться склади, паливомастильні матеріали, там, де боєприпаси знаходяться, скупчення людей та техніки. Ті дані від розвідки, які ви отримуєте, на що більш схоже? Вони формують ударне угруповання чи вони пішли в глуху оборону? Запорізький напрямок був і є, вони готуються до контрнаступу. Саме тому вони там ведуть роботу щодо укріплення своїх позицій, будівництва фортифікацій і мінування. Я вам дякую, пане Олексію, що ви доєдналися, за вашу докладну розповідь. Це був Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, полковник Збройних сил України.